Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». З нагоди 30-ї річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції ми вирішили зібрати думки народних депутатів, експертів з цього приводу та зробити відповідні висновки. Сьогодні в нашій студії народний депутат України Володимир Арешонков. Пане Володимире, я вас вітаю. Я вас теж. Ну, для початку варто сказати, що ви маєте безпосереднє відношення до цієї проблематики. У парламенті ви вважаєте це основою своєї діяльності. Але на початку хочу вас все ж таки запитати про оці 30 років, за які виросло не одне покоління. Чому для України це і досі залишається такою важливою проблемою? Чому вона не вирішена досі? Ну, я б хотів так дуже просто на це відповісти. Скажімо, в моєму окрузі, а це Житомирська область, північні райони, такі як Коростень, Олевщина, Овручина, Лугінський район, Народичі. Майже 100% всіх, хто проживає на цих територіях, вони мають статус постраждалих від аварії на ЧАЕС. Хто, скажімо, брав участь в ліквідації, хто просто проживав на цій території, на сьогодні вже їх діти, тобто продовження поколінь, які мають відношення до Чорнобиля в тій чи іншій мірі. Навіть з цієї точки зору надзвичайно важливо. Люди хочуть знати, пройшло 30 років, які наслідки для здоров'я, для їх дітей і нащадків. Тому що малі дози радіації ще ніхто не дослідив. Навіть японці сьогодні після аварії на своїх станціях, вони до нас приїздять, уже починають розбиратись. Аби зрозуміти, як у нас так за 30 так, років. Так, подивитись, що буде насправді. Тому що медики ведуть свою певну статистику, ведуть якісь інші служби, але до кінця цілісної картини ми не маємо. Натомість підростає покоління, яке не знає, що таке Чорнобиль. Вони не чули. Для них це щось, от війна на Сході сьогодні, да. А що таке Чорнобиль? А ми кажемо, це ж величезна була трагедія для Європи, для всього світу, страшними наслідками. Тому нікуди ця тема не має зникати. Просто ми маємо чітко розуміти, яка ситуація на сьогоднішній день, які наслідки після цієї аварії, як законодавство сьогодні визначає людей, території, і саме головне, як бути далі, що на рівні держави, що на рівні областей, районів, що ми маємо робити, що люди мають робити, щоб позбутись тих наслідків страшної такої аварії. Оскільки я знаю, в Україні не один рік існує профільний комітет, виділяються значні кошти на цю проблему. Цього недостатньо, на вашу думку? Недостатньо чому? І сьогодні, скажімо, ми на зустрічі з урядом, перше було питання, от у мене до прем'єр-міністра Гройсмана, наступне. Точніше, це була якби наша пропозиція або вимога. На рівні держави має бути відновлена роботу єдиного координаційного органу. Ви згадали... Ви навіть наголошуєте, що один з віце-прем'єрів може так, саме курувати цю проблему. Ми говорили про те, що обов'язково має бути визначений відповідальний віце-прем'єр-міністр. Зрозуміло, що профільні міністри, там, скажімо, як сьогодні Рева, міністр соціальної політики, або майбутній там міністр охорони здоров'я і так, вони будуть займатися цим питанням, але має очолити, координувати цей процес віце-прем'єр-міністр. Далі, ми сьогодні створюємо або активізуємо роботу тих організацій, які візьмуть на себе вироблення пропозицій. Зрозуміло, що ми ж не чекаємо, поки уряд щось буде робити, да? У них сьогодні вистачає якби проблем, але ми готові. Ми – це ті люди, які мають в цьому досвід. І депутати різних, причому скликати, не тільки сьогодні. І представники громадськості, організацій спеціалізованих чорнобильських. Ми готові взяти участь в розробці сьогодні нової стратегії. Ми маємо її приймати. Ми маємо на рівні держави чітко визначитись, що ми далі будемо робити по вирішенню всього комплексу проблем. Тому що ми які пріоритетні пункти мають абсолютно увійти до цієї правильно стратегії? Пріоритетні, скажімо, переглянути діюче законодавство. Це вже для нас, для депутатів. Є базовий, основний закон, який був прийнятий зразу після аварії. Він враховує дуже багато обставин. І сьогодні ми маємо провести ревізію саме цього закону. А що натомість відбувається? Кожна політична сила для того, щоб сподобатись своїм виборцям, плодить, розробляє якийсь законопроект, скажімо, там відновити виплату пенсій, там ліки безкоштовно всім, або лікування і так далі.
Але воно не вирішує прийняття закону, між іншим, вчора той законопроект, який ми провалили, на жаль, не змогли прийняти. Тут варто згадати, що більше року ви з колегами працювали над створенням цього законопроекту, який стосувався саме соціального статусу і соціальної підтримки чорнобильців. Так, вчора був, розглядався законопроект 2093. Співавтором його я теж був і представники різних політичних сил. Це була спроба повернути значну частину соціальних пільг і гарантій чорнобильцям, які були призупинені при прийнятті бюджетів 2014-2015 років. Тобто саме оці останнім часом? Так, що були... так. Ну, ми, і я і до цього часу вважаю, що це наш якби обов'язок, це наше зобов'язання перед чорнобильцями. Зрозуміло, що президент змушений був повернути нам цей закон після того, як Міністерство фінансів зробило свій висновок. 1,5 мільярда кожного року, як мінімально, потрібно для того, щоб вирішити ці питання. Чи дійсно в Україні таких коштів немає? Хочу сказати, що ми працювали рік, ви правильно згадали, і ми неодноразово і на засіданнях комітетів, і з представниками Мінфіну відпрацьовували питання, де взяти ці кошти. Ми ж розклали, що воно не зразу вводяться в дію всі пункти. Окремі, да, вони мали ввестись після підписання закону, інші з 1 січня 2017 року, інші з 1 січня 2018 року. Тобто ми закладали можливість віднайти абсолютно почергово. Ми певну реструктуризацію таку робили, але Мінфін просто відкинув, що немає коштів, до побачення. Ми з цим не погоджуємося. І ми зараз це вже висновок сьогоднішнього Мінфіну чи попереднього складу уряду? Це ще попереднього складу, да, бо вони давали тоді обґрунтування до цього законопроекту. Але я переконаний, в понеділок у нас буде зустріч з прем'єр-міністром, з віце-прем'єром, який буде відповідати за цей напрямок. Ми сьогодні готові запропонувати наше бачення подальших дій. В тому числі ми будемо обов'язково зараз терміново робити новий законопроект. Він включатиме в себе ті основи, які були в цьому, які було провалено Верховною Радою? Обов'язково. Це буде як один із елементів, те, що стосується відновлення там соціальних пільг, соціальних гарантій. Але, ви розумієте, сьогодні ми маємо переглянути цей стратегічний законопроект. Все має розпочатись визначення статусу територій. Які території сьогодні заражені, які чисті. На цих територіях проживають там сотні тисяч людей. Вони мають знати, можуть вони вести, скажімо, сільське господарство, можуть там рибу ловити в цих ставках, можуть ці ліси використовувати. Вони вже якби відновились після тієї аварії. Чи це неможливо? Сьогодні великі аграрні у нас є проекти. Сьогодні інвестори готові зайти на наші поліські землі, які, ну ви ж знаєте, не зовсім багаті, але вони пропонують дуже цікаві проекти. Але їх стримує, тому що діюче законодавство забороняє вивозити цю продукцію сільгосп, скажімо, її експортувати і так далі. Оці моменти мають бути переглянуті. В законі ми маємо визначити і дати сьогодні можливість територіям розвиватись. Це саме головне. Ну і, безперечно, соціальні гарантії треба переглянути. Сьогодні чорнобильці дехто скажеться, що є так звані лже-ліквідатори, що частина людей, чиновники особливо, отримали, і ми це знаємо, ми бачимо, отримали посвідчення, отримали статус, не бувши тоді під час аварії і так далі. І ми зараз шукаємо механізм, як, не порушуючи права людей, ці речі переглянути, забрати ці пільги у тих, хто не має на них права. Але ті, хто залишається... Тобто винайти можливість переглянути вже видані посвідчення, вже отримані пільги. Тому цей основний закон, про який я говорив, він потребує серйозної ревізії. І ми будемо над цим працювати. Разом із і депутатами, колегами, і з експертами. Це обов'язково, це дуже важлива робота. Окрім основного закону, ви також працюєте і по таким вузьким напрямках. От один із законопроєктів, 3845, стосується звільнення від оподаткування пенсій, призначених інвалідам з числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Цей законопроєкт в розробці, так? Так. Ну, ви знаєте, що коли ми приймали бюджет, навіть в минулому році, за наполяганням і МВФ і наших фінансистів були внесені певні обмеження, в тому числі в частині пенсійного забезпечення. І частина пенсії для працюючих, ви знаєте, взагалі призупинена її виплата.
для окремих категорій, оці 15% введені обмеження. Ми вважаємо, що чорнобильців, ми ведемо мову про ліквідаторів в першу чергу. Їх не так багато. Скажімо, у мене на території Житомирської області це біля 3,5 тисяч таких людей. І ці 15%, ну, не, це не та сума, яку якби держава зекономить. Але, ви розумієте, вони приходять і ставлять питання, що ми зробили тоді, це серйозний, це подвиг перед, перед державою, ми вберегли від страшної катастрофи величезні території, і ми якби хочемо, щоб нас поважали, в тому числі от, підтримуючи матеріально. Тому ми будемо переглядати і зрозуміло, що треба стимулювати цих людей. Аби скоординувати зусилля, от перед ефіром ви повідомили, що в сьогоднішньому парламенті є 14 народних депутатів, які мають безпосереднє відношення до цієї трагедії. В попередніх скликаннях їх було більше. Розкажіть, яка сьогодні є ініціатива, аби об'єднати зусилля і працювати в одному напрямку? Ну, я для себе, наприклад, скажімо, узнав, що в першому скликанні було 67 депутатів із статусом. Сьогодні нас 14. Це представники різних областей України, але ми готові і ми хочемо в травні місяці... Фракції також різних? Різних фракцій. Це важливо, там є, аби був компроміс і консенсус. Абсолютно. У нас є і позафракційні, скажімо, Марченко той самий від позафракційну, ну, «Свободу» представляє, ну і так далі. І з «Батьківщини», і з, ну, з різних. Ми проведемо травні такі об'єднавчі такі збори. До нас хочуть долучитись депутати попередніх скликань. Ми утворимо такий, якби, діючий такий орган. Мета тільки одна – координувати оці дії. Ну, от я вам навів приклад, що політична кожна фракція, там політична група, ну, намагається щось своє там довести. Перетягнути на себе. Не там потрібно це робити. Ми переконалися, тільки об'єднаними зусиллями ми можемо приймати законопроект. Взагалі, я вам хочу сказати, сьогодні біля 7 тисяч законопроєктів лежить на розгляду Верховній Раді. З нас сміються представники інших парламентів світу. Вони говорять, це нонсенс, такого немає. У нас кожен депутат, вибачте, проявляючи активність, подає там десятки законопроєктів. Це невірно. Я от для себе, як депутат, який перше переконався, тільки об'єднаними зусиллями на рівні, скажімо, роботи профільних комітетів, відкинувши всі інші, треба вибирати найбільш серйозний закон, законопроект, запрошувати, щоб всі погодились і саме з ним виносити тоді в сесійну залу, і він буде мати шанси на прийняття. А так, є маса законів, в тому числі от чорнобильських, але їх прийняття ускладнюється, люди нервують, да, політичні сили обіцяють щось там. Тому це все треба скоординувати, і тоді буде більший ефект. Нещодавно ви відвідали Національний музей Чорнобиль. Туди були залучені багато людей, які мають також причетні до ліквідації цієї трагедії. Про що говорять от люди? Які пропозиції лунають до вас і з чим звертаються? Да, вчора у нас делегація в 110 чоловік з мого округу. І це представники цих громадських організацій, постраждалі. І просто люди, які хотіли поїхати на станцію, ми там проводили мітинг, вшановували пам'ять тих, хто віддав своє життя. Знаєте, вони говорять саме про те, що я говорю, що треба розібратись і чітко визначитись на рівні держави. Чи залишається сьогодні чорнобильська тема і все, що з цим пов'язано, важливою для держави? Якщо да, тоді провести ревізію законодавства. Люди розуміють, що ясно, що не буде грошей, щоб платити пільги всім. І ми сьогодні намагаємося відходити від, взагалі, ви знаєте, політики там масових якихось пільг, а переходимо на монетарну так звану цілеспрямовану, цільову допомогу там окремим громадянам. Тому потрібно переглянути сьогодні те, що є, визначити саме по тим категоріям, скажімо, діти. Я особисто буду наполягати, щоб по тим дітям, які мають хвороби від батьків, які от постраждали від аварії на ЧАЕС, щоб ці діти мали можливість і пролікуватись, щоб для них було організовано харчування. От це те, про що говорять люди. І ще раз кажу, ми просто маємо провести чесний такий діалог. Розібратись на рівні держави і сказати, шановні, сьогодні ж є, ми не говоримо з вами про сотні мільйонів боргу за ті роки, які накопичились. Це за житло, яке люди здавали, але держава їм ще не компенсувала. Є маса
недоплат, які були по цим пільгам. І, тобто і проблеми не те, що не вирішуються, вони накопичуються і накопичуються. Це сотні мільйонів гривень, які є в боргах держави. Зрозуміло, що їх неможливо виплатити, але люди кажуть, дайте відповідь чесно, або реструктуруємо їх, там, скажімо, на десятки, але тоді кожен рік якусь невеличку суму виплатити. Або списуємо, а натомість пропонуємо, що на цій території буде розвиватися промисловість, будуть підприємства, які дадуть цим людям робочі місця і так далі. Тобто, ну, потрібен отакий діалог, і треба цю стратегію нарешті визначити, бо воно так роками тягнеться, всі уряди від цього якось так уходять, час іде, воно все забувається, ну, а це неправильно. Так немає. В якому вигляді має бути ця чесна відповідь? Як ви її бачите? Це от прийняття цієї концепції, це якесь рішення уряду, так. Це слова прем'єр-міністра, як це має відбутися? В понеділок на зустрічі у прем'єр-міністра, там будуть керівники громадських організацій всеукраїнських і група депутатів. Ми пропонуємо Гройсману оці послідовні кроки, етапи, як ми будемо діяти. Створюється єдиний координаційний такий орган, визначаються його керівники-координатори, далі ми вносимо туди оцю концепцію, нову програму, далі розписуємо покроково, по періодам, що ми коли робимо. В такий-то період внесення змін законодавства, в такий-то період перегляд, там, скажу, пільгової системи, через міністерства, через всіх, хто має до цього відношення, розписуємо, визначаємо, і далі ми будемо просто робити контроль, скажімо, над цим, да, вимагати, щоб воно виконувалось. Я дуже розраховую, що Володимир Борисович, як молода, амбіційна людина, як новий керівник уряду, що він це зможе зробити. Ми йому в цьому допоможемо. Я говорив, що ми на себе візьмемо якби основний такий оцей тягар розроблення там, допомоги і так далі. Але це потрібно робити. Хочеться в це вірити. Пане Володимире, напередодні 26 квітня бачимо все більше і більше публікацій людей, які відвідують цю територію, зону відчуження. Наскільки, яка ситуація сьогодні там? Наскільки ця зона безпечна для відвідування? Чи радите ви їздити туди? Зараз в Верховну Раду внесений законопроект, який ми маємо голосувати, якраз пов'язаний з зоною безпосередньо. Це вже мова не про об'єкт, саму станцію, об'єкт захоронення і так далі. Це мова саме про територію навколо станції, річка, ліси. Сьогодні, з того, що я бачу, там багато дичини, там уже багато людей, які ходять, збирають гриби, ягоди, сидять рибаки. Значить, і вони кажуть, що ну, начебто все нормально. І є така ідея, щоб поступово цю зону зробити, ну, скажімо, вільною для, якщо не зовсім для відвідування всіх, то щоб туди залучали якісь групи людей туристичні, щоб могли ми більше якби дивити, що там робиться, аналізувати. І, можливо, з часом ця територія просто стане абсолютно якби придатною для проживання. Ну, є така ідея, я прихильник того, щоб цією територією зайнятися. Бо там просто покинуті села, там є захаращені території в лісах, зараз будуть підпалювати. Ви знаєте, минулий рік, пам'ятаєте, які пожежі були, і те, що це сухе, воно починає горіти, зростає начебто рівень радіаційний, тому треба займатися і там тією територією. Чи можна сьогодні 100% сказати, що цей радіаційний фонд він більше не загрожує тим людям, які не постраждали? А тоді? Для цього потрібно робити те, що я говорив. Хоча б по одній людині в кожному районі має бути визначено так звані дозиметристи, які колись були служби. Вони постійно робили заміри, вони кожного місяця зводили і аналізували, чи є в повітрі, на землі, в воді. Це все має бути узагальнюватись, і ми будемо бачити. З того, що ми знаємо, немає сьогодні загрози уже по радіаційному цьому фону великої. Але от в періоди пікові, коли велика жара, коли починаються оці пожежі, зрозуміло, що така загроза зростає. Тому це все треба контролювати. Пане Володимире, ну і на завершення, 30-та річниця, 26 квітня. Чи плануються якісь офіційні заходи? Де особисто будете ви? Як будете згадувати цю трагедію? Да, заходи плануються. Особисто я буду на своїй території, в своєму окрузі. Місто Коростень – це найбільше з міст, яке постраждало від аварії на ЧАЕС. 70 тисяч населення. Ми будемо вшановувати пам'ять ліквідаторів, тих, хто загинув. Ми будемо вшановувати вдів,
ті сім'ї, які сьогодні живуть, ми з ними тримаємо зв'язок, надаємо їм допомогу. На рівні держави, на жаль, не встигли. Моя особиста думка, що недостатньо було зроблено кроків попереднім урядом для того, щоб вшанувати, скажімо, по якимсь нагородам. Була така ідея, але кожен з нас окремо зараз це буде робити. Ми подавали і на нагородження кращою грамотою Верховної Ради, іншими цінними такими якимись подарунками. Все, що ми зможемо, ми в ці дні обов'язково віддамо шану і повагу людям, які насправді зробили дуже багато для того, щоб ми сьогодні могли в цій державі жити. Пане Володимире, я вам дуже дякую за те, що привертаєте увагу до цієї проблеми, за те, що приділяєте свою увагу, свою роботу в парламенті цьому питанню. І бажаю, щоб держава якийсь зворотній зв'язок віддавала не лише на кожну річницю цієї трагедії, а постійно. Дякую. Я теж на це дуже надіюсь. Дякую вам. Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був народний депутат України Володимир Арешонков. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.